Чудовий зимовий день в Кракові. Дві доби поспіль ішов сніг. Так от трошки нас засипало. Сьогодні сонечко, опадів немає. Дуже гарно, дуже тепло, десь близько нуля, мабуть. Але на наступні 3-4 доби знову обіцяють сніг, знову обіцяють опади. Думаю, буде ще красивіше. Це в парку. Бачимо, дорожки розчищені. Дуже гарно, дуже красиво. Чудовий краєвид. Подивіться, які дерева. Сніжком обліплені. Такі класно. Дуже красиво. Ще трохи є листочку жовтого. Сонечко світе. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки, буду дуже щаслива. Відповім на всі ваші запитання. До речі, це не властиво для Харкова, вибачте, для Кракова, хотіла сказати для Харкова, для Кракова, щоб були такі сніжні опади. В минулому році, у грудні, було таке, але все розтануло за тиждень, і на тому вся зима скінчилася. В цьому році подивимось, як воно буде, але поки що дуже гарно, казково просто. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас.